Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогоднішній наш гість – це депутат Волинської обласної ради Микола Собуцький. Собуцький Микола Тихонович, обраний до обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації ВО «Свобода», член постійної комісії з питань сільського господарства, продовольства, земельних відносин, член депутатської фракції ВО «Свобода», перший заступник голови Асоціації фермерів і землевласників Волині. У нашій студії наш гість – це депутат Волинської обласної ради Микола Собуцький. Вітаємо вас, Микола Тихонович, у нашій студії. Вітаю Волинську громаду, особливо тих, хто цікавиться депутатською діяльністю і взагалі життям області. Микола Тихонович, ну, приблизно рік пройшов з часу нашої останньої з вами зустрічі, відбулися певні події, з якими ви могли поділитися своїми виборцями, нашими телеглядачами. Прошу, про що би ви хотіли розказати за рік, який минув у вашій роботі? Так, більше року я є депутатом обласної ради. До речі, ви вперше, так, депутат обласної ради? Обласної вперше, до того є досвід в районі, депутат районної ради. Хоча, ну, знайомий з роботою і комісій, і, до речі, був такий орган колективний при голові обласної ради колись, як колективний колегія. Тому що мені прийшлось пройти неодноразові засідання і аграрної комісії, і колегії, тому що є автором ідеї і основних напрямків таких програм, які сьогодні працюють в області. Це підтримка особистих селянських господарств, саме Асоціація фермерів. І я була, ваша ініціатива була? Так, були ініціаторами, були, ну, наполегливо ходили, стукали в двері і настояли, щоб ця програма була розглянута, була прийнята. Ну, хоча підіймаю сьогодні свої записи по цій же програмі підтримки особистих селянських господарств, ми пропонували 10 напрямків, переконали по 4, ну, напрямках є підтримка, і ми задоволені цим. Також моя особиста ідея – це програма ринкової інфраструктури області. І це не просто ідея, також ще в 2009 році була програма також прийнята обласною радою, і це також проніс через комісії, через цю колегію. І мій проєкт, чи моє авторство – це зелені фермерські ярмарки, які діють сьогодні в Луцьку. Це вже спільний проєкт з міською Луцькою радою. Тобто досвід був, але був на рівні громадських ініціатив і громадської участі. Ми, як громадська об'єднана, йшли, доказували, аргументували. Ну, і це мало результати. Сьогодні вже це трошки інший, як кажуть, формат депутатства. Це вже глибше. І робота комісії, і робота з виборцями, ну і безпосередньо участь у самих сесіях. Так, це відкрило трошки нові аспекти роботи самоврядування і, ну, безпосередньо і моєї участі. Але хотів би наголосити, що досвід оцього громадської участі і громадська позиція через органи самоврядування, ну, дали свій позитивний результат. Микола Тихонович, ви сказали про оптові сільськогосподарські ринки, і зелені, і оптові. Пам'ятаєте, була тема створення в області великого оптового сільськогосподарського ринку, ну, наприклад, на базі там чи Коваля, чи Луцька, де б цілий рік можна було продавати, де можна було б і зберігати, і продавати сільськогосподарську продукцію. Яка ситуація зараз і чи ви продовжуєте цю ініціативу? Ну, це також наша тема, це наша ідея, ну, виробників Волині, так, об'єднаних виробників. І навіть скажу більше, що те, що маємо, ну, цей формат не повністю дає можливість. Зараз воно варіант такий, що з невеличкими ринками, правда, відбувається? Зреалізована сама суть. Так. Виробник може безпосередньо прийти до споживача, запропонувати і якість, і ціну відповідну. Але, ну, умовно створено сьогодні такі. Два в одному. Ми стараємося там, як кажуть, і гуртом, і в роздріб, а це має бути розділено. І дійсно в області має народитися гуртівня, гуртовий ринок. Але, ну, тут дуже багато складових і багато учасників. І органи місцевого самоврядування, і виробник безпосередньо має взяти участь, ну і інвестори. А ця тема на постійній комісії обласної ради обговорювалася?
обговорювалось, окреме питання не виносилось, тому що фактично, як я вже сказав, є програма ринкової інфраструктури області, яка саме ці речі передбачає. Тобто гуртовий ринок – це один із штрихів, один із пунктів, а взагалі програма в своїй суті – ну це європейське мислення, європейський досвід, тому що вона передбачає не подачки селянину, не подачки виробнику, вона передбачає виведення виробника на ринок, становлення його суб'єктом, він має впливати на ситуацію на ринку, має впливати на ціну. Ну і скажу відкрито, селянину тут потрібно показати, що він тут може заробити не на полі, а при дальшому рухові сільгоспродукції. І хочу запевнити, що селяни, фермери, одноосібники Волині готові до цього. Ну, зараз покладаємо надію на європейську спільноту, що тут трошки в нас буде перспектива. Микола Тихонович, ви єдиний представник в обласній раді від фермерства? Так, від цих, від дрібних фермерів, одноосібники єдині. І так само і в аграрній комісії. Так. Ви відстоюєте саме оцю позицію? Ну, стараюсь активно, тому що... Лобіюєте, можна сказати. Так, тому що, як я вже доказав, ще будучи на громадській, значить, іпостасі вдалося зробити і не мало зробити, але я хотів би дійсно, щоб і фермери, і одноосібники знали нашу позицію. Це була світоглядна позиція. Коли ми започатковували оці ініціативи по підтримці одноосібників, дивіться, ми фермери, а носились програму одноосібника, тому що ми на той час вже сказали, нам важко, але є люди, яким важче, ніж нам. О той одноосібник покинутий, нікому не потрібен. Давайте допоможемо йому, зробимо програму йому. І це спрацювало, це працює. Ну, це наша була світоглядна позиція, що працюй на середовище, зміцнюй середовище. Ну, це невелика, яка є арифметика, це десь біологія 5 класу. Люба бацила може жити в своєму середовищі. Ось так ми. Ну, десь нові бацили для суспільства, але ми думали над середовищем, формували середовище і працювали над це середовище. І на Волині, думаю, це спрацювало. Ну, бо я ще, будучи головою Асоціації фермерів, при прем'єрі Юлії Тимошенко, я на Кабінеті міністрів доповідав про ці програми. І фактично Кабінет міністрів на той час розумів і готові були на рівні держави все це запускати. Ну, трошки часи змінились, трошки переорієнтація змінилась. Ну, прикро, коли сьогодні приїжджає перший заступник міністра агропромислового розвитку і заявляє дослівно, майбутнє за великотоварним виробництвом. Не можу погодитися, бо це ідеологія, це стратегія. Я проти того, щоб когось виділяти одного і на нього працювала вся система. По-перше, Конституція гарантує рівність всіх форм, а по-друге, ну, не можна, значить, декларувати і працювати на великотоварні, а ну, цим дрібнішим кидати, вибачте, кістку і казати, що задовольняйтесь цим. Ми не задовольнимось, тому що це питання не, навіть не економічне. Як для мене питання політичне, середня сімейна господарка, середній клас – це гарантія демократичного розвитку держави, це гарантія стабільності і гарантія навіть майбутнього. Я буду говорити, яка відкрита, латифундії можуть погубити державу. Це ми говорили з вами про вашу роботу, ну, конкретно вашу основну роботу, а зараз ми поговоримо про вашу депутатську роботу. Тобто, окрім того, що ви займаєтеся там фермерством, до вас йдуть люди, вас, ну, звертаються до вас з різними проблемами. Скажіть, будь ласка, у вас є якийсь округ свій, бо ви обрані в нас по партійним спискам, і як відбувається цей зв'язок депутат і виборець? Як ви виїжджаєте на округ? Чи маєте, наприклад, там громадську приймальню, чи, можливо, якусь свою сторінку в соціальних мережах, навіть і таке зараз є? Тобто, як спілкуєтеся зі своїми виборцями? Десь всі напрямки розглядаємо, бо це виборці, і сьогодні, де є доступна можливість, то і потрібно використовувати і працювати. Реально на сьогоднішній день, ну, оскільки вибраний по загальномандатному округу, так якби працював з виборцями всієї області, і прийом проводив, і приймав запити, оформляв запити, але станом на сьогоднішній день, ну, готується конкретна кількість районів, за які я відповідатиму, ну, в яких працюватиму. Я думаю, що і тоді другим кроком, що буде саме там громадська приймальна. На сьогодні приймаю в Луцьку, тому що і очолюю районну
організацією «Свободи» Луцького району. Відповідно, є офіс, є прийом, але, ще раз, коли уточнені будуть райони, за які я відповідатиму, то я думаю, що громадська приймальня буде саме там, де будуть ці визначені ці райони. Ну, люди звертаються, і ви змушені таким чином звертатися до органів влади, також з депутатськими запитами і зверненнями. Ми знайшли на офіційному сайті обласної ради одне з таких звернень. А ви, якщо додати, якщо не про всі ми поговоримо. От, наприклад, щодо обґрунтованості встановлення знаків обмеженості руху на дорозі сполученням Луцьк-Львів. Що спонукало вас це зробити і які результати? Так, був такий запит, було таке звернення, тому що траса Луцьк-Львів, самі знаєте, так є проблеми, а тут ще появляється знак, який вказує, що десь там садівниче товариство і відповідно обмежується рух транспорту. Я зацікавився аж до того, що виміряв, де садівниче, яка віддаль, ну і зробив запит, на якій підставі. Це не населений пункт, це значить віддаль від самої траси. Ну, цікава була мені відповідь, що саме члени кооперативу звернулись також з тим, що має бути перехід, має бути зупинка і має бути тротуар. І дають відповідь, оскільки коштів немає на те, щоб зробити перехід, тротуар і зупинку, то ми обмежили швидкість руху. Ну, цікава і відповідь. А з другої сторони, ну, це не просто цікаво. Ну, напевно, маємо думати і над над цією трасою Луцьк-Львів, і над тим, щоб і інфраструктура появлялася біля траси, біля доріг, не обмежуючи права тої чи іншої категорії населення. Які ще звернення? Ну, я здивований, що тільки одне на сайті ви віднайшли. Були звернення і по дитячому садочку село Коршів, тому теж та якби новозбудоване, але не доведене свого часу до кінця, і одна частина не використовується, вона руйнується. І зроблена проєктна документація, подана документи, а фінансування не можемо віднайти, хоча ми шукали, у форматі співучасті. Місцева громада, районна, і щоб область долучилася, ну і, напевно, на мою думку, спрацювала моя фракція, що я від «Свободи», і ось таким чином відписка була від голови адміністрації обласної, від голови обласної ради, але це відписка, я готовий показати це для журналістів, для преси, які відписки робляться, тому що питання то не вирішується, відписками садочку не збережемо, не накриємо і не запустимо. І я знову буквально на цій сесії ініціював знову це питання, не з трибуни, але безпосередньо до голови обласної адміністрації, що давайте все-таки відписки відкладемо, а будемо вирішувати питання по суті. Але ж в області вирішується питання з дитячими садочками? Відкриваються і оновлені, і реконструйовані? Я також був подивований, що на деяких садочках навіть шифер покрівля міняється, бо це не екологічно. Я погоджуюсь, що і покрівлю потрібно міняти, але коли ціла частина руйнується із-за невикористання, ну, я думаю, що... А там взагалі не використовується? Так, не використовується, вона відповідно руйнується. Єсно. Я думаю, що буде по цьому об'єкту знайдено... Ну, у вас руки не опускаються, ви будете продовжувати? Те, що відповідь мені дали і не вирішилось питання, це не значить, що я це питання закрив чи відклав його на завтра. Я вже кажу, що завчора на сесії я знову ж по цьому питанні. Ну і крім садочки, були й інші запити, і вони також є на контролі. Хоча от та кількість запитів і той формат вирішення в мене трошки, як кажуть, закрадується думка, що в нас все-таки вибіркове адміністрування, що я не з тої фракції, що я не ту політичну силу представляю, тому що була ще ситуація по тубдиспансеру, коли я робив запит, там тістомісильну машину потрібно було відремонтувати чи нову поставити, то адміністрація була піддана публічній, вибачте, порці, привселюдно, і за те, що тільки вони до мене звернулись. Там не особлива симпатія до мене чи до політичної сили, просто я на той час поставляв овочеву продукцію в цей заклад, побачив проблему і вирішив допомогти. То фактично люди намалися із-за того, що саме я від «Свободи» звернувся по цій проблемі. Я ще раз кажу, що в мене закрадується думка, що в нас в області вибіркове адміністрування, з чим ми не погодимося, і я думаю, що
опозиційні сили тут наведуть лад. Зараз, Микола Тихонович, я попрошу нашого режисера дати запитання наших експертів, які теж беруть участь у передачі. Прошу. Михайло Нахот – голова Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Чи сприятиме можливе підписання угоди про асоціацію України з Європейським Союзом та запровадження зон вільної торгівлі з ЄС розвитку аграрної галузі? Ну, зараз всіх на слуху, але це можливо. Дякую за запитання, це досить актуальне, і це, яке хвилює і дрібного, і середнього, і всіх фактично аграріїв. Як на мене, є позитив і можливий негатив, але це знову залежить від нас, як ми спрацюємо на випередження, на захист свого виробника. Тому що, ще раз, є і перспектива, але можливі бути і наслідки негативні. Наступне запитання, прошу. Дмитро Безвербний – експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Миколо Тихоновичу, на вашу думку, чи є ефективними регіональні програми підтримки села? Миколо Тихоновичу, я думаю, що ви вже частково дякую вже відповіли. Дякую за запитання, але так, ще раз підкреслю. Моя трошки жорстка оцінка, що більшість програм є ширмами, тому що за ширмою відбуваються зовсім інші процеси. Але як я не просто критикую, асоціація фермерів має альтернативу – ринкова інфраструктура і все, що пов'язано з нею. Оце дасть можливість селянину заробляти не тільки на полі, а й далі, і мати дохід, мати прибуток. Микола Тихоновичу, а скільки регіональних програм працює сільськогосподарських? 10 програм, 19 напрямків. 10 програм. І от з них, як би ви сказали, скільки ефективних от із них, з цих 10? Ну, я би дійсно назвав своє дітище, програма одноосібних. Програма прийнята про ринкову інфраструктуру фактично не працює. І я вже пояснив чому, бо це інша філософія, інша ідеологія. І ось ці по молоку, я би зараз дуже підкреслив, які не кількість буде збільшувати молока, а ті напрямки програми, які будуть працювати на якість, бо це й пов'язано з Європою і з європейською вимогою. Тобто це і доїльне обладнання, і особливо холодильне, а далі, можливо, підемо до переробки. Це мається на увазі до одноосібника, так? Ці програми і на одноосібника, і на фермера мають працювати. А скажіть, будь ласка, яка доля оцих програм, там, картопля, Волині, льон? Таке враження, що вони не спрацювали. А вони є ще проти? Вони існують? Чи? По картоплю не можу сказати, а ця льон та якби і знята. А чому? Чи люди не цікавились? Чи... А ну, як ви думаєте, можливо, впливає ринок. Якщо... Варто над цим займатися? Я думаю, що так. І це, можливо, стане актуальним зараз саме при контактах з Європою. Саме тоді? Так. Тобто є ризики і є плюси? Але серед ризиків більше плюсів чи менше? При організованому виробнику, при порозумінні з органами самоврядування більше плюсів. Угу. Микола Тихоновичу, наш час добігає кінця нашої передачі. У вас є можливість на завершення звернутися до своїх виборців з вашими планами як депутат обласної ради і, зрозуміло, з побажаннями. Ну, певно, що меседж чи лозунг мій буде такий – організована громада сильніше будь-якої влади. Влади різні, але коли громада організована, вона і відстоює свої інтереси, і на ринок вийде, і продукцію донесе споживачові. Тобто, ще раз, я за організовану громаду, я за активну громаду, і всі питання, в тому числі і в аграрній галузі, будуть вирішені. Дякую вам за участь в нашій передачі, а глядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Миколою Собуцьким. Дякую вам за увагу, до побачення.